що стосовно обміну полонених, більш ніж 300 на 74, так? Я розумію, що захищати наших полонених, визволяти їх з полону – це священний обов'язок. Тут немає ніякої дискусії. Будь-яка цивілізована країна і той же Ізраїль, про який я вже другий раз згадую, вони завжди витягують реально будь-якою ціною. Але давайте згадаємо слова СБУ. 170 заручників знаходяться в Росії і на окупованих територіях. 170. Мова йде про звільнення 74. Причому я так розумію, що ця цифра більш ніж 300 тих колаборантів-сепаратистів і російських найманців, яких зараз Україна віддає, це, напевно, вже реально все, що в нас на сьогоднішній день є. Тобто у мене питання, як ми будемо витягувати решту сотню наших? Оце важливе питання. Тобто я за те, щоб звільнити тих, яких вже зараз звільняють, тут сумнівів немає. Але давайте подумаємо про наступний крок. Як ми будемо визволяти наших з російських тюрем, з концтаборів, і там їх реально багато. Тому тут треба думати якби на два кроки вперед. Плюс треба розуміти, що Росія, вона в будь-який момент може знайти нових заручників. Ми знаємо, що з Білорусі наших викрадають і так далі. Тобто перемога в війні і забезпечення миру в Україні – це стратегічна задача. І поки цього не станеться, Росія, як країна, яка веде, по суті, терористичну тактику, вона весь час буде, більше того, наступний крок – це буде намагання обміняти заручників не на інших заручників, а на політичні поступки. І оце найстрашніше. Те, що будуть цим шантажувати, вимагати федералізацію, оці всі мінські речі і так далі. Свобода, звичайно, вважається категорично неприпустимо. І ми переконані, що на цей шантаж в будь-якому разі йти не можна. Щодо закону про деокупацію так званого, ми не голосували за нього в першому читанні, хоч подавали дуже багато правок в друге читання, в тому числі під нашим тиском звідти забрали згадку про Мінські угоди. Але подивіться, зараз влада не хоче цей закон реально приймати в другому читанні. Вони з'їжджають з цієї теми, тому що їм цей закон був потрібен лише для одного, для шумового ефекту, щоб проштовхнути пролонгацію ще на рік закону про спеціальний статус Донбаса. Вони це зробили, і далі їм цей закон уже не потрібен. І от побачите, після нового року буде якась інша причина, зараз заручники, потім буде якась інша придумана причина, чому не можна, буде доопрацювання якесь там і так далі. І в результаті цей закон будуть відтягувати. Це, ну, свободівці так вважають, тому що ми просто бачили, як вони протягували в жовтні закон про спеціальний статус. Дивіться, що я зрозумів, що для того, щоб почати цей процес взаємного узгодження, хоча пан Іллєнко називає це, безперечно, зрадою і поразкою. Сьогодні Українська Верховна Рада нема просто політичних сил, які би могли би піти на такі переговори, при яких Україна може втратити. А значить, тоді треба чекати наступної Верховної Ради, виборів і Верховної Ради формування. Але якщо буде так, як всі не хочуть, щоб було, то тоді не тільки Росія буде виступати, а разом з Росією стануть і західні партнери України. І будуть вимагати якихось поступ. Тому що уявити собі, що так просто Росія скаже, ну да, ми вибачаємося, ми пішли додому. Такого не буде. А значить, вона буде воювати і вбивати українців. І потім почнуться дуже такі неприємні речі. Про це треба просто завжди думати, що повної 100% перемоги, я розумію, що дуже хочеться її отримати, але її не буде. Просто ну неможливо. Навіть попри те, що Крим вже Росія вважає у себе в кишені. І це треба мати на увазі, що рано чи пізно доведеться вести складні і, може, такі не дуже приємні переговори. Нікуди не дінеться українська влада від цього. Це те, що я зрозумів, але це можна відкласти до наступних парламентських виборів, коли буде новий склад парламенту. І про це говорить. В вашій логіці, пане Миколо, помилкове твердження, мені здається. Розумієте, якщо Мінські угоди, і про це Свобода якраз весь час говорить, якщо вони такі будуть виконані, не приведи Господь, то в тому-то і суть, що це не зупинить війну. Тому що амністія терористам, фактично навіть не федералізація, а конфедералізація країни, надання права голосу без десепаратизації території сьогодні окупованих, і фактично вони лишаються далі непідконтрольними Україні, але за все платить гроші Київ, це не зупинить війну, це війну приведе в Київ. От і все.
Треба просто це розуміти, що Росія робить ставку на повний контроль над Україною. Їм не потрібні залишки Донбасу там і Крим. Їм потрібна вся Україна. І от Мінські угоди – це політичний шлях до підкорення України. От і все.